Олександрович, ти дуже гарна. Привітики усім. Дуже вам дякую. Дякую вам дуже. Совершенно вірно. Так. Тайсон. Але вредний кіт. Дякую, Сергій, дякую тобі. Дякую за подаруночок. Так, скринічка, давайте забираємо і пишемо, хто скільки взяв монеточок. Давайте, друзі. Давайте. Нуль, одна Маріана взяла. Контент ноль? Я не розумію, що це таке. Я ноль. Один плюс. Так, один плюсик. Давайте ще. Хто хоче. Можна сундучок. Так, давайте закидайте, я ж не проти. Я ж навіть, ви закидаєте сундучки, я навіть наклацую на ті сундучки. Думаю, що ви більше взяли. Я не знаю, чи вам видно, але ось мої та пулі. Такі. Чик-чик-чик. А ну, зацініть. Я ще кинула пляшечку бажань. Дякую, дуже дякую. Так, хто тут був? Зацінили мої тапулі чи ні? Тайсон розлягся. Боже, так класно. Небо голубе, очі голубі, топік голубий взагалі. Боже. Я люблю тебе дивитися. Класно. Дякую тобі. Дякую, що ти заходиш на ефірчики. Будеш 20:00. Ще вечором проведу трішки. Ігнор. А чого ігнор? Я не поняла. А що такое? Так, ясно, понятно. Я там тобі писав. А що ти мені писав? Я не бачила. Алло, там вопросик був. Де? Я пропустила. Він стісняється. Все, що я бачу. Один простий, другий бультер'єр. Все. Ой, не надо, там нічого не було. Напиши ще раз, пожалуйста. Я написала. Кому Вась показати не... мої тополі? Тобі треба підписку лайків, багато підписників. Да, дуже-дуже треба, дуже-дуже треба. Хто може, давайте. Мої. А де ти це питав? Ти це не задавав питання. Я ж пролистала догори. Сам подивися і побачиш. Хіба що, не знаєш, дуже-дуже догори. Міша, дякую за подаруночок. Дуже дякую. Не знаю, я не бачу це запитання. Та де там нашпиговані? Що там нашпиговане? Так, тебе можна фоткати і зразу в світлішу. Та-да, якраз. Тільки не треба там скріншоти робити. Ой, знову зараз тепленько, сонечко, круто. Що ще написати? Напиши, який настрій, чим ти взагалі займаєшся. Так, беремо в друзі Віталіну. Вона дуже багато подаруночків відправляє. Шле сердечка. Взагалі дуже активна дівчина. Так, усім привіт, таке новеньке. Так, всі... Так, всі, хто є, давайте перейдемо в топчики, візьмемо, заберемо собі топчики. А топчики це в нас... Хто це в нас? В топчиках це... Солт. Солт, Card Detailing Time і Міша. Міша, Діма, давайте. Підпишіться на всіх трьох топчиків. Так, Дмитро, дякую, дівчинка, а не
дівчина. Ну, добре, все, вибачаю. Все, добре. Сорянчик. Сергій, дякую, дякую тобі. Всі взяли, підписалися на топчика номер один, це Сергія, давайте. На Діму підписала, сударня, сударня. Ну що, знайшов переписку, бо я не знайшла, що ти мене це питав. Я ж кажу, прикольно, у мене типу та як дискотека. Дискотека вдома. Прикольно, коли світло і так чик-чик-чик. Класно взагалі. Подобається така погода і не дуже. Так, нам закинули сундучок. Ребятки, перехоч. І друже, у мене 36 градусів. Ого. Чекай, Віталіна, я забула. Забула, з якого ти міста. Є воно там було, ти просто своїми красивими оченятами не замітила. Ну все, значить я просто стаюся, ну там туди на нього увагу відволікла і не побачила все. Я вибачаюсь, я так і не знайшла, бо я прогортала і так і не побачила цю смс-ку. О, сундучок, так, сундучок. Щось нас знову впав. Давайте потицяємо по екранчику. Сундучище. Це точно. Тайсон. Поняв? Розлягся собі, сидить. Хоч би що йому. Ви побачили його зараз. Але ж я ж його зараз почну знімати, і він зараз знову почне казитися. Добити мені ти, що вредний, як ти, напевно. Та да. Ну ні, Тайсон то взагалі. Привіт. Так, не забуваємо за сундучок, друзі. Беремо, друзі, дарувальника сундучка. Давайте. Осталось 424. Це чого? До чого? А, це тобі осталось 424, щоб ти що добити?